Доброго дня, всіх вітаю. Хочу вам зараз показати дуже коротенько, як малювати глечик, використовуючи такий метод, як поєднання простих форм, ось об'ємних форм. Для вашого розуміння, наприклад, у нас є якийсь глечик. От, наприклад, він має отаку форму якусь. Такий, скажімо, глечик звичайної форми, да? Ну, така стандартна форма. От я, щоб його намалювати, мені можна на нього подивитися і розібрати його на окремі якісь такі форми. Ось дивіться, окрема форма, циліндр, окрема форма, ось усікнений конус, ось він. Оце. Окрема форма. Усікнений циліндр. Ось він. І окрема форма. Усікнений конус. От в такому вигляді. Ось він. А тепер ми це все одразу поєднуємо. І можна так і малювати. Ось дивіться. Ось симетрія. І я ось так. Ага. Значить, циліндр вставив. Далі. На циліндр. Циліндр у мене став на усікнений конус. Є. Далі, усікнений конус я ставлю на усікнений циліндр. Усікнений циліндр ставлю на підставочку на усікнений конус. Все. Бачите? І все вже у вас вийшло. Тобто можна таким способом малювати, в принципі, будь-який об'єкт, просто навчитися бачити ці, ну, його, скажімо так, складові форми. Тобто погратися в такого, знаєте, в такого, скажімо так, ну, такого маленького інженера-конструктора. Тобто ви дивитесь на якусь вазу і намагаєтеся її розібрати на прості форми. І за допомогою цих простих форм намалювати цю вазу. Ну, можливо, якось ми знімемо відео, де буде конкретна ваза, яку ми можемо, ну, так з вами, скажімо так, аналізувати її, ну, форми. Бо дуже часто ви дивитесь на об'єкт, і ви не знаєте, як до нього підійти, як його намалювати. А можна використовувати цей спосіб, тобто спочатку побачити в цій складній формі вази там, чи будь-якого об'єкту, з чого він складається. І там, ну, 100% ви знайдете, за що вам можна буде зачепитися, і ви розв'яжете цю задачку. Думаю, що цей спосіб вам буде у нагоді, і можете його спробувати. Я думаю, що він буде діяти дуже класно. На все добре, до побачення.